Кіндер-паті – унікальна вечірка. Її головні учасники – діти від 6 до 12 років. У Коломиї проведення такого заходу зініціювала керівник танцювального клубу «Лілея» Олена Філатова. Допомагає їй команда КВН «Західний Гай». Коломиї немає, щоб таких, як таких свят, де би діточки могли веселитися. А ми для них створили таке свято, де вони можуть насолоджуватися тим, ким вони є. Тобто вони танцюють, розважаються, є конкурс. Керівник танцювального колективу «Лілея», вона організувала це все. Ми також їй допомагаємо як ведучі і допомагаємо діточкам розважатися. Дуже все гарно. Насправді, розумієте, ми дорослі отримуємо від цього дуже багато позитиву, набагато більше, знаєш, ніж можна очікувати на якихось таких дискотеках. І це дуже, дуже позитивно. Цікавим доповненням до вечірки є різноманітні танцювальні майстер-класи. Малечу уже вчили головним рухам хіп-хопу та сальси. Все це відбувається під пильним наглядом батьків. Сьогодні тут, заради дитини, бо тому що їй це подобається. Тому хотілося б, дитина розвивалася, крім танців, на які вона ходить. Організаторам дякую, дуже хороший, кажуть, можливість є. Тому що вона любить розважатися, тут дуже весело діткам, вони гарно набуваються. Я дуже задоволена, тому що діти мають десь поспілкуватися, відпочити, гарно провести час. Хоча такий захід проходив лише другий раз у Коломиї, та він уже має своїх шанувальників і навіть постійних відвідувачів. Діти з нетерпінням чекають неділі і з великим задоволенням розважаються на кіндер-паті. Мені тут дуже подобається, тому що тут дуже весело. Мені дуже тут подобається, тому що я маю де розважитись. І тут ведучі всякі конкурси нам вигадують, і нам тут дуже весело. Мені подобається тут бути через те, що я тут гарно проводжу час з друзями. Мені тут весело, ведучі дуже нас розважають, і ми маємо де гарно погратися і поговорити. І я вже другий раз. Мені дуже тут подобається, наш ведучий дуже сильно розважають, ми танцюємо, і нам є де хоч один день на цілий тиждень відпочити від школи. Дуже можна розважитись, потанцювати з подружками. У ФСК «Локомотив» можуть приходити всі охочі, зазначають організатори. Головне – гарний настрій та бажання весело провести час.